Проблема туберкульозу вже 23 роки переслідує Україну. Наша держава є лідером серед кількості інфікованих та померлих від цієї недуги. Лише за 2017 рік медики виявили майже 22 тисячі нових випадків захворювання на туберкульоз, а на постійному обліку перебуває 35 тисяч громадян. І кожного дня від туберкульозу помирають 10 українців. Чому хворобу, яка, мов чума, пожирає українців день за днем, досі не зупинили? Десь приблизно 20% хворих ми не виявляємо щороку. І це є якраз причиною того, що епідемія продовжується, що вона якби розвивається, оскільки ці люди приходять наступного року пізніше, але вони за цей час встигають якби заразити інших людей. Найстрашніше, що в Україні багато хворих на особливу форму туберкульозу, так звану мультирезистентну. Ця форма становить особливу небезпеку, адже фактично це туберкульоз, який має імунітет до антибіотиків. Мультирезистентний туберкульоз, зокрема, виникає, коли пацієнт кілька разів починав і кидав лікування. Інфекція звикає, і тоді вже важко підібрати ефективні ліки. В області мультирезистентного туберкулеза есть широкий спектр заболеваний, одні из которых могут лечиться достаточно краткосрочными курсами по 6-8-9 месяцев, другие требуют 2 года, третьи фактически у нас нет. Мы ничем поможем, не можем этим пациентам. Туберкульоз – це інфекційне захворювання, яке може чатувати всюди і вражає без особливої перебірливості. Адже передається повітряно-крапельним шляхом. У вагомій більшості випадків туберкульоз вражає легені. Однак захворювання може ушкодити й інші органи. Зокрема, нирки, хребет, мозок, кістки, шкіру та інше. То есть вы понимаете, что легкие, они не восстанавливаются. То есть если легкие развалились, грубо говоря, то больной будет медленно угасать. Даже если у него чувствительная форма туберкулеза. Стрімке поширення туберкульозу пояснюється його симптоматикою. Кашель, який триває понад 2 тижні, підвищена температура, утруднене дихання, втрата ваги та потовиділення. Та на превеликий жаль, більшість українців сприймають згадані симптоми як банальну перевтому чи застуду, віддаючи перевагу самолікуванню і переносячи хворобу на ногах. Такими діями люди лише ускладнюють стадію захворювання. Тож при появі згаданих ознак необхідно відразу звернутися до лікаря, аби зробити відповідний аналіз і вберегти себе від потенційної небезпеки. Ми запровадили нові методи діагностики. Тобто в Україні з 2015 року ефективно і активно впроваджуються молекулярно-генетичні методи діагностики, які не потребують, які більш чутливі, які дають достовірніші результати. Ці апарати дозволяють, по-перше, поставити діагноз туберкульозу через 2 години, вже не потрібно чекати там 3 тижні чи 3 місяці. У МОЗ вважають, що підхід до лікування пацієнтів з туберкульозом має істотно змінитися. Мовляв, тривале перебування в стаціонарі може навіть шкодити пацієнтам, адже вдома, на амбулаторному лікуванні, вони матимуть підтримку від близьких, а значить, з меншою ймовірністю закинуть лікування. Крім того, перебуваючи у лікарнях, пацієнти з різними формами туберкульозу можуть передавати їх один одному. Відтак, пацієнт з простою формою може запросто перехопити мультирезистентну від сусіда по палаті. Щоправда, не усі погоджуються з такою думкою. Напевно, для заможних родин це може відіграти якусь роль. А ви ж знаєте, що ми ж з вами говорили, що насправді незаможна родина для неї якраз те місце заклад охорони здоров'я, де можуть врятувати і їхнього близьку людину, це якраз є туберкульозний диспансер, там, де пацієнта можуть забезпечити діагностикою, лікуванням і харчуванням. Розумієте, для багатьох це якраз цей вихід. Для того, аби хоч якось убезпечити себе від страшної хвороби, важливе здорове харчування, яке має бути збалансоване достатньою кількістю вітамінів та поживних речовин. І найважливіше, що слід пам'ятати, в разі вчасної діагностики та дотримання процедури лікування, туберкульоз виліковний.